Черкаський обласний центр соціально-психологічної допомоги на Тернах Сміли працює вже майже 10 років. Тут отримують психологічні, соціально-побутові, соціально-педагогічні, інформаційні та юридичні послуги люди, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Нині в закладі тимчасово знайшли прихисток і перебувають 11 людей. І це не рахуючи тих, кому фахівці надають стаціонарні послуги. 1 грудня в центрі соціально-психологічної допомоги було надзвичайно людно. Зранку тут зустрічали гостей. Кризовий центр відвідали цього дня посадовці з області, району та міста, а також представники тих служб, з якими заклад тісно співпрацює. Усі вони зустрілися за круглим столом. В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля» знов говорили про явище, що досить часто руйнує людські долі. Який спектр послуг надають у закладі присутнім, розповіла директор центру Людмила Бабич. Категорії населення, якими ми займаємося безпосередньо щодня, з 8 до 17 години ми працюємо, цілодобово у нас здійснюється робота з клієнтами, які проживають на території закладу. Категорії населення – це колишні ув'язнені, родини учасників бойових дій, сім'ї з розладами міжособистісних стосунків, які потребують допомоги, особи з психологічними розладами особистості, жертви стихійних лих, вимушено переселені особи. До речі, 2014-2015 років у нас було пройшло за півтора року понад 85 вимушено переселених осіб відразу із Луганська і Донецька. Дорослі і діти, які постраждали від сімейного насильства або сім'ї, де є загроза насильства в сім'ї. Особи, які втратили житло або житло непридатне до існування. Обслуговуємо ми всіх мешканців Черкаської області. Працюємо зазвичай за направленням соціальних служб або місцевих громад. А бувають випадки екстреного втручання, коли направлення ми не вимагаємо, тому що сім'я потребує безпосередньо зараз, тут і тепер допомоги. Які форми роботи ми проводимо? Я вже говорила, це цілодобовий стаціонар, це сім'ї і одинокі особи у нас проживають. Так? Проживають вони у нас протягом 90 днів. У разі потреби ми можемо продовжити, в виключних випадках можемо продовжити цей термін проживання таким от чином. Денний стаціонар. Люди приходять, мешканці міста Сміла, міста Черкаси, ближніх районів, приїжджають проходити консультації юрисконсульта, психолога, соціального педагога, зі мною консультуються. Далі телефонне консультування також у нас присутнє і онлайн-консультування якраз в ключі захворювання на ковід на час 2020-2021 років. Ми впровадили консультування онлайн в месенджерах Viber, WhatsApp, Messenger, Telegram. Таким чином також проводимо консультування. Окрім того, хочу похвалитися тим, що об'єднані територіальні громади, деякі, у яких є достатнє фінансування, спроможні стали створювати у себе подібні соціальні центри локально. Їм потрібна методична допомога у створенні від заснування до початку функціонування. Надаємо методичну допомогу, приїжджають, консультуються, беруть нормативні документи. Окремо учасники круглого столу зупинилися на темі домашнього насилля, про яке жертви часто мовчать. І тут заклад має чималий досвід щодо підтримки таких людей. 19 осіб, 6 жінок, із них 13 дітей. Це постраждалі від сімейного насильства. 4 сім'ї вже відраховано з позитивним результатом, поїхали на винаймане житло. Як правило, жінки, коли вже стали на шлях запобігання насильству в своїй сім'ї, як правило, не повертаються. Не раді ми й тим випадкам, коли жінка до кривдника повертається, тому що всі фахівці соціальної роботи, психології стверджують те, що колишніх кривдників не буває. Жінки, живучи у нас і отримуючи безкоштовну допомогу, вони мали змогу закумулювати кошти, винайняти житло. Можливо, в сільській місцевості, там дешевше. В місті Сміла теж, в Черкасах дорожче. Тобто вони винаймають житло, або ми ж знову-таки допомагаємо їм налагодити соціальні зв'язки з родичами, втрачені соціальні зв'язки. Таке також є. Згідно чинного законодавства, фіксування випадку сімейного насильства здійснюється за місцем проживання. Тобто соціальні служби у справах сім'ї, дітей та молоді фіксують з допомогою органів правопорядку, фіксують випадок, пишеться
складається протокол і вже далі запускається справа. Якщо соціальні служби якимось чином цього не зробили, в перший день прибуття жінки в сім'ї до нас відразу викликається наряд поліції і складається протокол у нас на місці. Потім пересилається за місцем проживання для роботи з кривдниками. Про важливість роботи таких центрів зауважив і представник правоохоронних органів. Дійсно, от коли створені ці центри, ми бачимо, що вони цю ситуацію краще вирішують, чим держава, чим державні правоохоронні, чим правоохоронні органи, тому що все-таки, хоч ми і внесемо функцію всі правоохоронні органи, так як превентивну, так і, грубо кажучи, каральну, для того, щоб кожен, хто вчинив правопорушення, був притягнутий. Однак ми бачимо, що все-таки з превентивною функцією у нас гірше, ніж у таких центрів. Тому що все-таки це апарат держави, який покликаний забезпечити правопорядок. А це тонка сфера, де треба більше працювати з людьми. Однак, все-таки, коли ми доходимо до тої ситуації, де треба реагувати, правоохоронні органи відчитуються результатами. Тому що дійсно заяви часто забирають. За 2020 рік до суду було скеровано 17 обвинувальних актів. Це тобто вже вирішено питання про притягнення до кримінальної відповідальності 17 кривдників щодо жінок, щодо дітей. І також було скеровано 11 обвинувальних актів у 2021 році. В стилі, в дусі західного права, тобто ми відходимо від радянських стандартів, від східних стандартів регулювання відносин, було прийнято закон, яким внесли зміни до Кримінального кодексу України. Введено статтю, яка називається «Домашнє насильство». На даний час це діяння є кримінально караним. Там велика диспозиція цієї статті, в якій описуються різні факти, які можуть трактуватися як домашнє насильство, і які види покарання застосовуються до цього. Як результат, 13 обвинувальних актів скеровано до суду та 8 – 2021 року. На жаль, діти, не маючи, на відміну від жінок, права вибору, у випадку домашнього насилля в сім'ї страждають найбільше, зауважила заступник міського голови Сміли Тетяна Карло, яка має чималий досвід роботи в школі. Діти, коли є домашнє насильство, страждають, напевно, найбільше, тому що вони отримують психологічні, моральні насильство. Потім у них страждає розлади психіки, стан здоров'я погіршується, діти не можуть нормально говорити, міркувати, бути зосередженими. І це все приводить до погіршення їхнього стану здоров'я. І ось дійсно такі кризові центри, вони надають можливість. Зараз статистика йде на низ, тому що про це почали відкрито говорити, і це дуже правильно. Керівник головного управління Національної соціальної сервісної служби, що нещодавно створена в Україні, зауважив, що необхідно ще більше інформувати населення щодо протидії насиллю, особливо у віддалених селах, різного роду установах, навчальних закладах тощо. Вважаю, що необхідно співпрацювати з місцевими органами самоврядування, щоб донести цю інформацію до кожного територіальної громади, до кожного старостату, щоб дана інформація у вас є. Щоб дана інформація з такими плакатами, з телефонами гарячих ліній була розміщена в школі, в бібліотеках, у ФАПах, туди, де звертаються громадяни в селах, щоб завжди перед очима була дана інформація з телефоном гарячих ліній. Валерій Вишивний поділився досвідом міста Дніпро, де нині активно впроваджують послуги соціального супроводу. Сміла також має позитивні напрацювання у напрямку протидії насиллю. Служби, ось всі, які є, вони працюють в тандемі. І ось така велика наша міська громада, але тьфу-тьфу-тьфу, невелика кількість і невеликий відсоток ось цих кризових сімей. Тому що йде робота наперед і кропітка робота. Дійсно, правильно сказали, за телефони, це потрібно. Ось, знаєте, у нас започатковано в закладах освіти, є на видному місці, зайшовши в кожен заклад, є дошка, і де висять телефони. Телефони довіри, це дуже треба. Сьогодні про роботу на попередження, да, превентивні заходи, і саме реалізовано силами працівників Центру соціальних служб, реалізовані, введені і працюють уже декілька років такі програми, як для дітей віку дошкільного, це програма «Кіко», де в ігровій формі навчають дитину
що можна, що не можна, як себе захистити, яка дистанція. Програма «Навчи дитину захищатись», програма «Навчись казати ні», коли дитина за певних методик по роботі тренерів і психологів центру в садочках, на території дитячих садочків, відповідно, з дозволу батьків, батькам презентується вона і потім набирається група. Дитина розуміє, де ситуація близька до критичної, де ситуація, в якій потрібно наблизитись до зони безпеки, що таке зона безпеки, що це, які телефони, які приміщення і так далі. Для дорослих у нас є сімейно орієнтована програма, яка називається «Програма 15». Це гендерно-вікова сімейно орієнтована програма, яка окрема група дівчат, окрема група хлопчиків, група тат і група мам отримують одну і ту саму інформацію в один і той самий час от групи тренерів. І в цей тренінг там негативні прояви в суспільстві взагалі входять, як наркотики, алкоголь, статеве життя, раннє статеве життя і насильство окремою темою і червоною лінією, бо всі соціально небезпечні негативні прояви за собою тягнуть якісь правопорушення, і червоною ниткою йде протидія і запобігання насильству, домашньому насильству, насильству за ознакою статі. Домашнє насилля, на превеликий жаль, залишається надзвичайно великою проблемою. Це явище ще належить викорінити суспільству. І починати це, певні фахівці, варто зі шкільної лави. Як приклад, гостям показали листи підтримки, що юні гімназисти Сміли написали тим жінкам і дітям, котрі стали постраждалими від насилля. Сім'ям, які наразі перебувають у кризовому центрі, представники влади подарували мікрохвильову піч, а дітям – настільні ігри, розмальовки та книги. Які чудові діти! Козаки і козочки, да? Да, супер, да. Скажіть, будь ласка, любите гратись? Да. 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 А дивіться, які чудові тут ось подарунки ми вам привезли. І від того, як світилися щастям дитячі очі, стало зрозуміло. У обласному центрі соціально-психологічної допомоги їм комфортно і точно краще, ніж в рідній домівці з тираном. Аби уникнути насилля, головне – не боятися і не мовчати. А шлях до нового життя завжди можливо обрати. І у цьому багато людей вже готові допомогти.